Всім вітання, друзі. Ми знову приїхали до Ігора. Мені вони пообіцяли, батьки, пообіцяли мені поприбирати подвір'я. Зараз ми подивимося, як вони це зробили. Зараз ми беремо ліки. Ліки, іграшки привезли. Ще з нами є волонтери. І будемо йти. Беріть іграшки. Зараз подивимося, чи вони поприбирали. О, бачу, поприбирали. Зараз прибирали подвір'я. Добрий день! На місці всі? Молодці! Поприбирали. Заходьте. Доброго. Ліки. Тримай. Дякую. Тримай. Це хто за хлопець? Це з нами. Це з нами. Маленький хлопчик, так? Так, так, так. Я тебе вже десь бачила. Ні. Тримай. Десь у Миколаїві тебе бачила. Ні, він... Ні. Він взагалі не звідси. Спасибо. Да. Я ж як, по що, буду їхала строїти машину чи той хату? Ні, то це малому. А це малому? Ще візьміть ще двоє іграшок, тому що тут троє дітей. Ще два хлопчика. Так. Не треба ті іграшок, іграшок не вистачає, Толя. Не іграшок. А ну йдемо дивитися на лікарство. Молодці, що поприбирали. Ну це вже друга справа. Заходь. Я йду. Це дядька сказав, Саха, це тобі дядя дав. А ну цей. Вже і дядя дав тобі машину. Диви, яку машину. Ну молодець, справився, ні? Конечно. А тепер чуй сюди. Слово дав. А тепер подивись на цього хлопця. Привіт. Бачиш, який він? Оце вчора, чи коли позавчора, чи вчора? Вчора. Вчора було. Ви поїхали. Я сьогодні там убирали, допомагали, я знайшла мазь, диви. Ага, оцюди, да? Да. Так. І вона йому стало легше. Іграшки. Заходьте, хлопці, заходьте. Іграшки. А ну дивіться, чи то ми привезли. А ну дивись. Чуєш? Вчора жінка мені казала, що є така мазь, накинь, називає. Я забула, вона називається. Ще скажете мені, яка мазь. Я не пам'ятаю, накинь. Привіт, маленький. Привіт. Вона від пролежі. Дивись, оце є дорога мазь. Оце дорога мазь. Знаєш, чи ні? Так, бо мені таку приписували. Бо в мене її постійно не вистачає. Там є велика, бачиш, крем. Він краще, ніж мазь. І отам маєш теж ще мазів, куча всякого. Добре. Це є спеціальні пластирі теж. Верніше, серветки такі для очищення. Серветки вистачає. Ні, це спеціальні. Ви чуєте, це спеціальні серветки для оброблення і заживлення. Що, подобається тобі? Що сказати треба? Дякую вам велике. Подобається? Йошка. Я не розсірявся, як літак. Йоша, що дядям сказати і тьоті сказати? Що треба? Спа? Сіба? Дякую. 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 О, все. Оце дядя розповідали. Я вам всі іграшки. Щоб ти розуміла? Щоб ти розуміла? Я не знаю, що та. Оця дитина, я її не вирвала, ну, що будемо робити? Їдете? Я її вирвала за такими водянками. Ми зараз вдома полікуємося. Чоловік був, половий дітей, кричали. Якщо що, то в мене ще загранпаспорта немає. Коли буде загранпаспорт, я не знаю. Сашка, куди їде? Угу. Ну, але ти не відмовляєшся їх, так? Я не знаю, я ще поки місць. Не знаєш, так? Не знаю, не знаю. Ну, трошки поприбирали, молодці, побілили. Давайте так, щоб далі було, окей? Добре, так. Ми ж тільки приїхали. Все порозчищаєш, добре? І побрийся. Нема кода. Як нема кода? Жінка не розрішає, во-первых. Бо дівчата липнуть. Ти йому не дозволяєш бритися? Ви дівчата липнуть, що я можу зробити? Якщо побриється... Вона мені сказала, ого, то в неї, якщо ти подивишся на дівчат. А вона така боєва. Та ти що? Да. Біблію слухаєте? Да. Молодці. Читай, молись за них, добре? Добре. Це є ваша відповідальність, да? Батьків. Ні, ми молимося. Я і ночі, і днем, блін. А на чому готувати їжу?